програма «Факти на виборі». І ми її ведучі Наталя Яковлєва, Ольга Бережна. І сьогодні ви дізнаєтесь про цікаві факти з тваринного світу. Чи відомі вони широкому загалу? В якій галузі зустрічається вислів, що кінь через коня перескакує? По якій тварині ходять люди та проїжджають автівки? У якого слона хоботу немає? Пес заліз на дерево на 4 лапах, а зліз на 3. Як таке сталося? Який птах має назву фрукту? Маленький, сіренький, на слона схожий. Що з'явилося раніше – яйце чи курка? Яка пташка є найменша з усіх на землі? Скільки жирафів плаває у Чорному морі? Яка тварина є найбільшою у світі? Скільки смуг має зебра? Летіли 3 страуси, одного підстрелив мисливець. Скільки страусів залишилось? Яка назва жука, який існував у стародавньому Єгипті? Яка людина може втримати слона? Ну що, поїхали? В якій галузі зустрічається вислів, що кінь через коня перескакує? В спорті. По какому животному ходять люди и ездят авто? Лошадь. Нет, нужно лучше подумать. Дам подсказку. Это полосатое животное. Зебра, что ли? Да, это зебра, правильно. По какой тварине ходят люди та ездят авто? Зебра. Так, зебра, ты не прочитала. По какой тварине ходят люди та проезжают авто? По тварине именно. Ну, по какой тварине ходят люди та проезжают? По бактерии. По якій тварині ходять кожного дня люди та проїжджають авто? Зебра. Так, це зебра, вірно. По якій тварині пересуваються люди та автомобілі? По якій тварині? Тварині. Люди та автомобілі? Так. Впевнена, що ви кожен день так пересуваєтесь. Черв'ям, що ли? Та ні. Смугаста така. А, зебра. По якій тварині кожного дня пересуваються люди та автівки? По якій тварині? Люди та автівки? Не знаю. Впевнена, що кожен день ви так само переходите по цій тварині. А, зебра! Пес заліз на дерево на 4 лапах, а зліз на 3. Як таке сталося? Dog was climbing on the tree with 4 legs. And when he was going down, it was only 3 legs. Why? How it can be? Отвечайте. Ну, пес же не лазить по дереву. Який птах має назву фрукту? Калібрі? Фрукту. Яка пташка має назву співхожу з фруктом? Ківі. Так, ківі. Дякую вам за відповідь. Який птах має співзвучну назву з фруктом? Співзвучну назву з фруктом. Зелененький такий. Ні, не авокадо. На картоплю схоже. Киві? Да, а, точно киві. Маленький, сіренький, на слона схожий. Як мишка, тільки уменшеної копії. Миш. Схожий до слона. Да, мені похожа миш на слона. Серйозно, я художник, я так віжу. Що з'явилося раніше, яйце чи курка? Я об этом в інтернеті не читала. Яйце чи курка? Господь создал курицу, а она снесла яйцо. Ні. Да. Ні. Да. У нас є інший варіант. Яйцо – это производное от курицы. Ну, производное, как да, функция. Да, я знаю. Яка найменша пташка у світі? Калібрі. Так, це вірно. Яка найменша пташка у світі? О, боже, мені прям так попали. Найменша? Найменша. Не знаю, даже синичка, может быть, нет? Я не знаю. Калібрі. Яка пташка є найменша у світі? Калібрі. Так, вірно, це калібрі. Яка тварина найменша у світі? Калібрі, птичка. А яка пташка найменша у світі? Калібрі. Калібрі, вірно. Яка пташка є найменша у світі? Калібрі. Так, вірно, це калібрі. Калібрі – найменші птахи у світі. Вони мають здатність зависати у повітрі, летіти назад та вертикально. Скільки жирафів плаває у Чорному морі? Вони не можуть плавати, вони не плавають. Так, вони ж не водоплавають. Яка тварина найбільша у світі?
Я не знаю, сейчас, наверное, или кит синий, или же слон. Что-то такое. Синий кит, правильно. Яка тварина є найбільшою у світі? Мамонт, наверное, слон. Ні. Давайте ще трохи поміркуємо. Бегемот. А ні, більше. Ще більше. Жираф. Ні, ще більше. Не знаю. Давайте дам підсказку. Проживає у воді. А, кіт. Так, вірно, це синій кіт. Яка тварина найбільша у світі? Найбільша? Я думаю, що це, кіт, мабуть. Так, вірно, це кіт. Яка тварина найбільша у світі? Кіт. Так, вірно, це кіт. Яка тварина найбільша у світі? Кіт. Так, вірно, це кіт. Дійсно, синій кіт є найбільшою твариною на землі. Його довжина тіла сягає 27 метрів, а вага від 30 тонн. Він також має змогу випускати фонтан, висота якого становить 9 метрів. Скільки смуг має зебра? Нічого собі легкі питання. How many lines zebra has? Чорних или білих? Тоді я вам задам вопрос. А вот и вы как думали? Maybe one. Дві. Вірно. Скільки смуг має зебра? Багато. Дві? Так, ну, дві. Чорна і біла. Так, вірно, дві смуги. Скільки вот зебра має полосок? Ну, где-то 50. Нет. Точнее. Давайте логически подумаем. Ха! Белое и черное. Значит, это будет около 200. Вот вы были на правильном пути. Белое и черное, значит, их... Сто? Две. А, белое две. И черное. А сколько смуг моя зебра? Две. А чего? Ну, белое и черное. Так, верно. А сколько смуг моя зебра? Ну, там, наверное, прикол в том, что чем дольше улица, тем... Сколько смуг моя зебра? Шесть, по идее. А, не. Давайте краще поміркуємо. Вісім. Ні. Ні, не считала, чесно. Летіли три страуси. Одного підстрелили. Скільки страусів залишилось? А страуси не літають. Так, вірно, страуси не літають. Летіли три страуси. Одного підстрелили. Скільки страусів залишилось? Страуси літають? Летіли три страуси. Одного підстрелили. Страуси не літають. Які розумні, а так боялися. Летіли три страуси, одного підстрелили, то скільки страусів залишилось? Ну, його взагалі зовсім? Так, зовсім. Якщо летіли три, одного підстрелили, то залишилось два. Летіли три страуси, одного підстрелили, скільки страусів залишилось? Три. Страуси не літають. А так, вірно. Какое название имеет жук, что существовало еще в Древнем Египте? Скарабей. Да, правильно. Яка назва жука, що існував у стародавньому Єгипті? Скарабей. Так, він там називається. Це скарабей. Яка людина може втримати слона? Та, яка весить більше слона. Та, яка несе то між двома. Це логічно. Ні. У якої плотність тіла більше, ніж плотність тіла у слона. Серйозно, тут треба дивитися по плотності. Плотність все вирішує. А зараз топ-5 цікавих відповідей мешканців нашого міста. На п'ятому місці жінка, яка дуже швидко дала правильну відповідь. Яка найменша пташка у світі? Калібрі. А на четвертому місці хлопець, який і сам не очікував, що вгадає правильну відповідь. По якому животному ходять люди і їздять авто? Лошадь. Ні, нужно лучше подумати. Дам подсказку. Это полосатое животное. Зебра, что ли? А на третьому місці студенти, які дуже добре вивчали фізику у школі. А яка людина може втримати слона? Та, яка весить більше слона. Та, яка несе то між ног. Це логічно. Ні. У якої плотність тіла більше, ніж плотність тіла у слона. Серйозно, тут треба дивитися по плотності. Плотність все вирішує. А на другому місці цікаві відповіді про куряче яйце. Яйце чи курка? Динозавр. Господь Бог. Большой взрыв. Так, все ж таки, яйце чи курка? Господь создал курицу, а она снесла яйцо. Ні.
Да. Ні. Да. У нас є інший варіант. Яйцо – це производное от курицы. Ну, производное, вы как да, функция. Да, я знаю. Как функция. Ну, все-таки курица. Перше місце. Ми знайшли людину, яка знає точну кількість смужок у зебрі. Проте він трохи подумав і сказав, що... Скільки вот зебра имеет полосок? Ну, где-то 50. Нет. Точнее. Значит, логически подумаем. Ха! Белое-черное. Значит, это будет около 200. Ми підказали, після чого він точно мав дати правильну відповідь. Проте це не сталося. Вот ви були на правильному пути. Біле і чорне, значить, їх... 100. Так що, друзі, математика є невід'ємною частиною логічного мислення. Ось такий він цікавий тваринний світ. А з вами були Наталя Яковлєва та Ольга Бережна. Канал Миколаїв. У нас програма про тварин. Питання дуже легкі. А як звати вашу собачку? Честер. Честер? А яка в неї порода? Чи це хлопчик? Це мальчик. Швейцарська овчарка. Ух ти, який гарний. Можна його погладити? Привіт! Привіт! Клас! Як в тебе настрій? Як настрій? Гарний в нього настрій. Колібрі – найменший птах у світі. Вони відомі своєю здатністю літа. Тільки не записуй. Горя!